В ефірі «Лайв-студія» для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. До таких новин. За даними ООН, від початку російського повномасштабного вторгнення в Україні загинуло понад 10 200 мирних жителів. Про це йдеться у звіті директора управління ООН з координації гуманітарних питань Едем Вусорну. За їхніми даними, серед загиблих 575 дітей. Також повідомляється, що кількість поранених перевищила 19 300 осіб. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Олександр Остапенко, правозахисник громадської організації «Майдан Моніторинг». Олександре, рада вас вітати. Та, вітаю в студії. На основі яких даних ООН зробила такий звіт, поясніть, будь ласка. Ну, знаєте, йде війна і 90% втрат цивільного населення, яке відбувається сьогодні в Україні, це території, які контролює українська сторона. Це означає, що росіяни просто вбивають наших громадян завдяки артилерійським системам, ракетним ударам. І треба ще уявити, що фактично ми не знаємо, не українська сторона, не Організація Об'єднаних Націй не знає реальної ситуації на територіях, які тимчасово окуповані. І це трагедія, і це військові злочини, і, на жаль, розслідування і фіксація цих військових злочинів – це такий довготривалий процес. Цим займається Служба безпеки України разом з Генеральною прокуратурою, правозахисними організаціями, де завдяки спільним зусиллям фіксуються всі обстріли цивільної інфраструктури. От, наприклад, сьогодні загинула людина в Херсоні. Внаслідок того, що Херсон за одну добу був 53 рази обстріляний. І це був безсумнівно воєнний злочин, який фіксується органами національної поліції разом з прокуратурою і Службою безпеки України. І треба розуміти, що процес фіксації дуже складний і процес притягнення до відповідальності дуже складний. Нам треба готуватися, що це буде розтягнуто на багато років. Якщо чесно, якщо не десятиліть, от доводити то, що Російська Федерація творила злочин на нашій території. Ви згадали про окуповані українські Росією території, так от там дійсно фіксація злочинів майже неможлива, то наскільки офіційні дані можуть відрізнятися від реальної статистики воєнних злочинів Росії в Україні? Ну, ви знаєте, ми бачили прояви цих військових воєнних злочинів в Ірпіні, в Бучі там і в інших містах, які були звільнені від окупації. І в тому числі на Херсонщині, в самому Херсоні. І ми бачимо, що, на жаль, навіть, знаєте, самі величезні припущення, вони не досягають того рівня злочинів, які робить Російська Федерація з нашими громадянами на окупованих територіях. І це дуже страшенна трагедія. І такої офіційної статистики немає. Є певні зв'язки правозахисних організацій, які працюють там на окупованих територіях там Херсонщини, Запорізької області, Донецької, Луганської області. Я ці організації знаю. Вони намагаються через своїх, скажімо так, співгромадян дізнаватися про ці злочини, але реальної ситуації ніхто точно не знає. І, на жаль, цього не знають і наші правоохоронні органи. Всі ці розслідування будуть проводитися після звільнення території. Олександре, ви от згадували, що це важкий процес, збір доказів, так? І дійсно судові процеси можуть десятиліттями тривати. Яка відповідальність очікує за скоєння воєнних злочинів? Чи є якісь реальні терміни або кейси, так, про які можемо говорити? Ну, ми знаємо історичні приклади, коли навіть була смертна кара застосована до тих воєнних злочинців, які допустили такі злочини. Згадаємо там Нюрнберзький процес 20-го століття. Але в будь-якому разі це важкі злочини. І рахуючи те, що Російська Федерація, як країна, яка
не дотримується міжнародного законодавства, міжнародного права, навряд чи буде видавати з охотою своїх воєнних злочинців, то терміни таких злочинів, то, покарання, це визначає суд міжнародний, і він може вкладати за там певні злочини десятиліття ув'язнення, наприклад. Да? Так дуже важко сказати, яка норма закону буде застосовуватися. В кожному окремому випадку треба дуже важко доводити кожного окремого винуватця в здійсненні того або іншого злочину. Тому що, наприклад, для того, щоб довести, що людина загинула в Херсоні сьогодні внаслідок обстрілу, треба не просто сказати, що російські війська обстріляли цю територію, а конкретно визначити виконавця, який дав наказ, який стріляв там з тієї або іншої гармати. І це дуже непростий процес. Тим займається якраз Служба безпеки України, Генеральна прокуратура, інші інституції наші, Національна поліція. Я скажу, що достатньо успішно, тому що ми знаємо багато прізвищ, конкретних прізвищ російських злочинців воєнних. Чи мають термін давності воєнні злочини, чи все-таки, якщо знайдеться виконавець тих наказів злочинних, то його буде покарано незалежно від того, коли здійснився обстріл і сталися загибелі мирних жителів? Очевидно, що керівники Збройних сил, ті, хто приймали участь там в проведенні тих або інших операцій, вони відомі і вони теж мають частку своєї вини і будуть долучатися до кримінальної відповідальності відповідно до міжнародного права. Це стосується всіх командирів і командувачів російських окупаційних військ в Україні. Але розумієте, що це вирішує суд, і дуже важко. Це процес, важкий процес, да, і дуже важко довести цю провину кожного конкретної особи. І це займає дуже багато часу. Тому що, на відміну від Російської Федерації, весь інший світ, він будує своє право на законах і на превенціях, в тому числі превенції невинуватості або доведення вини. І тому ці процеси тривають дуже довго і важко. Олександре, дуже дякую за пояснення, дякую за те, що знайшли час, долучились до ефіру. Олександр Остапенко був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.